Вітаю, друзі! А ви замислювалися, як почалося земне служіння Ісуса Христа на землі? У Євангелії від Івана, 2 глава, описана ситуація, історія весілля у Кані Галілейській. І тут пишуться такі слова. Там була мати, Ісус був, учні його. Не стало вина, і мати звертається до Ісуса. Не мають вина. Ісус же відказує їй, що тобі, жона, до мене? Не прийшла ще година моя. Але вона далі там каже розпорядникам, служителям, вони все роблять, як він каже, і пишеться. Зробилося вино, і пишеться, такий початок чудом зробив Ісус у Кані Галілейській і виявив славу свою. І ввірували в нього, учні його. Після цього відправився він сам, і мати його, і брати його, і учні його до Капернауму, і там перебували небагато днів. Ви можете уявити собі, з чого почалося, з цієї весілля, з цієї історії, і з цього першого чуда. І там учні отримали дар віри. Це неймовірний, прекрасний такий момент описаний. І мало того, багато хто хибно каже, що мати і брати не дуже підтримували Ісуса і не розуміли його місію. Ну, по-перше, це хибно, тому що сама мати Марія отримала звістку від Янгола, що народиться Месія. Це по-перше. А всі жінки, ну, єврейські, вони чекали, іудейські чекали, що буде у них Месія народжений, через когось із них. І вона прекрасно розуміла. І тут звернення її до Ісуса не просто як до розумного свого сина, а як до того, хто може щось зробити неймовірне, чудо. А він їй відповідає в тій структурі мислення, в якій вона розуміла його як Месію. Він каже, що тобі, чому ти мене зараз от цим намагаєшся на це звернути увагу мою? Ще мій час не прийшов, не настав. Вони розмовляють один з одним, мати Ісус, на рівні не просто тут не вистачає їжі чи питва. Вони розмовляють на рівні, ти ж Месія, ти можеш щось неймовірне, а він каже, а мій час ще не прийшов. Тобто тут явно показано, що це не просто людину на Голгофі десь там щось розп'яли. Він усвідомлював свою місію, він знав її, він розумів. Більше того, він її прекрасно, цю місію свою, розумів її етапи. І він розумів, що буде етап чудес, але він, ну, їй каже, матері, ще мій час не настав. Але для чого ці чудеса? Для того, щоб в нього увірували, для того, щоб підкріпити віру.